Упродовж 3 діб на полігоні «Широкий лан» військовослужбовці відпрацьовували дії артилерійської бригади у складі оперативно-тактичного угрупування під час вогневої підтримки ведення бойових дій механізованою бригадою. Сутність підготовки та навчання особового складу полягає в особливостях вдосконалення військових знань та навичок, а також засвоювання нових методик ведення бойових дій. Проведенням тактичних навчань бригада завершує свій цикл підготовки і буде переміщена в зону виконання завдань в склад ООС. В ході комплексу цих занять проводилась підготовка особового складу, відновлення боєздатності підрозділів артилерійської бригади та готовність підготовка їх до виконання завдань за призначенням щодо вогневого ураження противника в разі необхідності під час виконання ними завдань в складі об'єднаних сил. Керівники навчань уважно слідкують за виконанням вогневих завдань артилерійськими підрозділами, визначають точність вогню і надають належну оцінку підрозділам, які виконують ці завдання. Таким чином перевіряють готовність підрозділів, техніки та засобів до виконання поставлених задач. 101 прийнято. Берман, я Железяка, условно, везде розвідку в полосі нашої роботи, а по всіх виявлених огнівих средствах противника докладують на Железяку немедленно, как приняли прийому. Слід відмітити, що артилеристи бригади успішно виконують поставлені завдання та показують високий результат своєї підготовленості. Запорукою успіху є наявність бойового досвіду, набутого під час проведення антитерористичної операції у Донецькій та Луганській областях.